Вітаю! Мене звати Іван Жаботинський, я приватний виконавець виконавчого округу міста Києва. Я дуже вам вдячний, що ви дивитесь мій канал. Якщо ви на нього ще не підписані, можете це зробити прямо зараз. Один з моїх глядачів підняв дуже цікаве питання. А як бути з коштами боржників, які зберігаються на електронних гаманцях абонентів мобільних операторів? Вже кілька років мобільні оператори пропонують таку послугу. Ви кладете кошти на мобільний рахунок, а потім ці кошти використовуєте на інші цілі. Оплачуєте товари і послуги, перераховуєте на банківські картки, знімаєте готівку і так далі. В цьому відео я вам розкажу, яка ж юридична природа таких послуг і чи може виконавець якимось чином дістатись до цих коштів. Цікаво? Поїхали! Як приклад, я буду розбирати послугу смарт-гроші, яку надає оператор мобільного зв'язку «Київстар». Мені здається, що всі інші оператори також працюють за цією ж моделлю. На сайті оператора розміщені правила користування даною послугою. Посилання на дані правила будуть під цим відео. Відповідно до правил, через послугу смарт-гроші можна здійснювати операції до 10 тисяч гривень на місяць. Одна операція не може перевищувати 3 тисяч гривень. Як це все працює з юридичної точки зору? В цій моделі участь приймають мінімум три суб'єкти – абонент, оператор і фінансова компанія. Абонент перераховує компанії «Київстар» кошти з метою купівлі послуг зв'язку, наприклад, 1500 гривень. Коли абоненту необхідно перерахувати кошти на електронний гаманець, він відмовляється від замовлення телекомунікаційних послуг повністю або частково. Наприклад, на 1000 гривень. З цього моменту формально у компанії «Київстар» виникає борг перед абонентом повернути 1000 гривень. І по правилам, які розміщені на сайті оператора, абонент продає цей борг фінансовій компанії. Спробую пояснити простіше. Абонент – це як банк, який продає колекторам борг «Київстара». Тільки на відміну від більшості боржників в Україні, «Київстар» цей борг сплачує миттєво. І 1000 гривень надходить на рахунок фінансової компанії. І ще один момент. В цьому випадку борг продається не зі знижкою, як це роблять банки, а за всі 100%. Виходить, фінансова компанія купила борг, отримала кошти вже за цим боргом, однак поки що не розрахувалась з абонентом за придбання боргу. Фінансова компанія розраховується з абонентом пізніше. І робить це вона не шляхом перерахування коштів напряму абоненту, а шляхом перерахування коштів туди, куди абонент скаже. Оплачує товари в інтернеті, комунальні послуги, перераховує кошти на банківські рахунки чи банківські картки. І все це в рахунок погашення заборгованості за придбання боргу. Таким чином, з юридичної точки зору, на цих віртуальних гаманцях це не кошти абонентів, це борг фінансової компанії перед абонентом. Ілюзія того, що це кошти абонента, виникає внаслідок правильно побудованої піар-компанії мобільного оператора, а також того, що борг продається без дисконта за 100%. З цього робимо висновок, що виконавці не можуть списати кошти з цих рахунків, так як списують кошти з рахунків боржників в банках. Чи можна ще якось звернути стягнення на ці кошти? Поки ніяких механізмів я не бачу. Законом хоч і передбачено звернення стягнення на дебіторську заборгованість, однак для цього необхідно рішення суду, яке би підтверджувало таку заборгованість. В таких випадках, мабуть, рішень не буде. Якщо вам сподобалось це відео, поділіться ним, поставте лайк, напишіть коментар. Безмежно буду за це вдячний. Чекайте на нові відео. Скоро побачимось.